Її знає майже кожен другий у Кропивницькому, а все тому, що вона віддається справі свого життя наповну і гідно виконує свою роботу. Сьогодні в «Заексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість – журналіст-телеведуча Ірина Науменко. Вітаю вас. Вітаю. Я пишаюсь, що ви в мене в гостях, тому що ще, скажімо так, з моєї юності ви були для мене прикладом. Я завжди, коли вмикала місцевий канал, я дійсно отримала велике задоволення. Ну, дякую, від вас, від вашої вимови. Це, скажімо так, не компліментарні речі, але від душі. Ні, хваліть. Да? Я люблю, коли мене хвалять. Пропоную сьогодні з вами поговорити не тільки про те, яке місце телебачення зайняло в вашому житті, але ще й взагалі про ваше життя. Пані Ірино, чим ви зараз займаєтесь і чи отримуєте від цього задоволення? Займаюся, в принципі, тим, чим і маю займатися, тому що я вважаю, що я на своєму місці, якби так самовпевнено це не звучало. Я зараз працюю в службі інформації, ведучою новин. Угу. Вам подобається ваше місце, скажімо так? Ви сказали, що ви на своєму місці. Дуже подобається. Я вважаю, що це я роблю найкраще. Моя фішка – це, так сказати, ведення телерадіопрограм. Тому я вважаю, що я на своєму місці. Але тут є одне але. Яке? Я не знаю, скільки я ще, скажімо, протримаюся, тому що, ну, як не крути, вік бере своє. І як тільки, ну, я побачу, що на екрані видно всі мої 50+, то мені треба все-таки з екрану йти на позакадрову роботу. Чи була у вас зіркова хвороба? Ну, напевно, це краще людям оточуючим сказати, щоб уже взагалі бути об'єктивними. Але як на мене, а я ніколи не брешу, в мене ніколи не було зіркової хвороби. По-перше, зіркою я була завжди, скажімо так. Тобто на виду. І в інституті, і працюючи в школі викладачем, не побоюсь цього слова. Навіть не так, навіть не те, що зіркою. До мене це визнання прийшло, скажімо, не 15, 16, 20 років. Це так іноді думають, що я прийшла на телебачення, і це моя перша робота. Ні, я прийшла, мені було 27 років. І від того, що там мене пізнають, і там, що я подобаюсь там людям, як ото кажуть, да, мене від цього не перло. Можливо, тому що я вже була дорослою людиною, а можливо, тому що розумною. Помимо скромності, я ще дуже розумна. То я сприймала, от я якраз сприймала це просто як роботу. Ну, така робота, що ще показують по телебаченню. А взагалі, то чим вона відрізняється від іншої якоїсь роботи? Тим просто, що ти публічна людина, ну те що. І я навіть не знала, як реагувати, як там підходять, там, а можна автограф, а можна сфотографуватися. Я от спочатку навіть не знала, як на це реагувати, на цю підвищену увагу до себе, скажімо так. Навіть одного разу так, була така фраза, що ви маєте бути там надмінний, високомірний, от вас цього ждуть. Ну, я, звичайно, сказала, що, по-перше, я нікому нічого не винна. Я така, як я є. Є екранний образ. Я не можу сказати, що він, цей екранний образ, напрочуд якось відрізнявся від того, якою я є насправді. Ну, скажімо так, на екрані там, це була, можливо, моя найкраща сторона. Там, та сторона, в якій я добра. А в принципі, я така, яка я є, і я ніколи і ніколи, і ні під кого не підлаштовуюся. Ви згадали, що ви закінчили педагогічний університет і, окрім цього, ще телерадіоінститут, так, в Києві? Ви сказали, що ви закінчили педагогічний університет і, окрім цього, ще телерадіоінститут у Києві. В педагогічному університеті ви навчались на філологічному факультеті. Російському. Російському. Чому саме цей напрямок обрали для навчання?
Нас не звинувачать в сепаратизмі, якщо ми зараз почнемо говорити про російську мову і російський філфак. Ми ж українською. Ну, знаєте, як в школі це буває. Дитина чому там закохується в якийсь предмет? Тому що вона любить цього викладача, правильно? Так. Воно пов'язане. Подобається вчитель, подобається предмет. У мене була просто унікальна вчителька Ольга Львовна російськомовної літератури. І я взагалі думала, що я в житті буду, як вона, вчителем російської мови, літератури. Настільки я через неї закохалася в літературу, особливо зарубіжну, до речі, що я, в мене не було там якихось там, знаєте, там, куди піти навчатися. Я вже з 9 класу знала, що я піду на філологічний факультет. А в Києві як проходило навчання? Дуже цікаво. Чому ви вирішили? Чому вирішила? Тому що я працювала тоді, на той час я вже працювала рік чи два, чи три, я не пам'ятаю, диктором. І мені говорили, що диктор взагалі то на той момент, це на початок 90-х, це вже якось відмираюча професія, що вже журналісти вони самі мають і робити, і вести. І оскільки я писала тексти там для вітань, то мені сказали, ну, треба переходити, краще перейти на редактора і краще отримати для цього освіту. І я пішла навчатися до телерадіоінституту. Це було дуже цікаво. Чому? Тому що у нас були прекрасні викладачі. Чубасов, акторська майстерність, він був тоді деканом Карпенко-Карого в інституті. Правопис, мова – це дуже чим цінний був той досвід? Тим, що у нас викладачами тоді працювали, тоді ще тільки запалилася ця зірка 1+1, і у нас там викладали і Алла Мазур, і Герасимюк, і Піховшик, і Вересень. А ще у нас в суботу, я пам'ятаю, було дві пари візажа, і їх ніхто не прогулював, тому що це теж було напрочуд цікаво. З нами працювали в плані візажа телевізійного, тому що він же ж відрізняється від мейкапу звичайного жіночого. І з нами працювали стилісти 1+1. Дуже цікаво було. Взагалі, це навчання, це, здається, як же ж там, біля посольств. Це Богдана Хмельницького 46 чи 76, я не запам'ятаю цифри. Дуже цікаво було. Не хотіли залишитись в Києві? Мені пропонували. Мені чому пропонували тоді, мені пропонували інформацію. Для мене тільки інформація була тоді не цікава. Мені цікаво було і інформація, і якийсь культурно-освітній напрямок. І то це було, скажімо, не головна причина. Головна причина була, скажімо, соціально-побутова, тому що покинути тут в місті дитину в 5 класі і їхати працювати туди, знімати квартиру. Ну, ні. І от, і саме цього, саме із-за побутових умов, тому що, ну, Київ не Кіровоград, там вже ж ці всі, поки доберешся там тролейбусом, а там на метро, а там ще на чомусь. Там інший зовсім режим життя. Інший режим життя, не мій режим життя. Це гул, суєта, це не моє. Я знаю, що в дитинстві ви мріяли стати акторкою. Чому не справдилась мрія? Чи в деякій мірі все ж таки вдалося? Ну, по-перше, я хотіла бути ще і вчителем російської мови. Ну, в дитинстві всі дівчатка хочуть бути актрисами. Ну, це... Ну, погоджуюсь. Це таке. Ну, у мене така родина, скажімо, консервативна, то я пам'ятаю, мені дядя тоді сказав, актрисою, а почему не циркачкою? Ну, і так якось це залишилось в мене хобі. Знаю, що от ви сказали тільки що, що родина консервативна, дійсно, батьки – медики, так, педагоги. Аж тут раптом все ж таки журналістика, камери. Не акторська можливо, це реалізація тої підсвідомої дитячої мрії акторства, тому що телебачення, телеведучі – це все ж таки теж акторство. А не було нарікань з приводу батьків? Ні. Зі сторони батьків? Ні, ну я тоді була доросла людина, і я отримала освіту, як вони і хотіли, і освіту вищу. І, ну, по-перше, у мене, крім батьків, я коли йшла на конкурс, коли оголосили конкурс,
Я чула його оголошення кілька разів. Потрапила, здається, вже за третім. То я про це сказала тільки батькам, і не друзям, і не чоловікові, і нікому, щоб не сміялися, якщо я не прийду його. То батьки якраз мене підтримували, і папа, мій талісманчик, він мене підвіз тоді. І ну, я перемогла в тому конкурсі, хоча там було 1500 людей, претендентів, і з них тільки 3 чоловіка. Конкуренція була велика, я перемогла. Ви згадали за батька, назвали його талісманчиком. Як ви його ще згадуєте? От якась та смішка природи, чи життя, чи це якась, можливо, дурість, чи, можливо, мудрість все-таки приходить, коли тобі за 50. Я просто згадала про те, що за життя йому ніколи не говорила, як я його люблю. І я це сказала йому, коли він уже йшов. Все. Давайте трішечки про ваше дитинство. Згадаємо, якою ви були дитиною. Як вас виховували батьки? Що ви любили? От, що любили робити? Яке у вас хобі було? Можливо, щось переросло в доросле вже життя? Дитиною я була абсолютно, скажімо так, я не можу сказати, що я була проблемною дитиною, але те, що жахливою, то це однозначно. Я наполягала на своєму, я там років до 3, якщо чогось хотіла, то тільки командирським голосом, якщо я цього не отримувала одразу, то я амбіційно падала на підлогу, дико верещала і колотила ногами в будь-якому місті. А ну, не знаю, мені батьки якось вони намагалися розвивати мене в усіх напрямках, тому що я і балетом займалася, і в художню школу ходила, і як ми переїхали до Кіровограду, закінчувала музичну школу тут. Навчалася в першій Нейгауза і бальними танцями займалася. Ну, і в 9 класі я пішла в резонанс. Який клас закінчували в школі в музичній? Фортепіано. Фортепіано. А можете там зараз? Без нот? Так, можу. Клас. Дуже шкода, що нема фортепіано. Добре. Ну, за батьків ми почали говорити. Я вас розумію прекрасно. Чим вони займалися? Чим батько займався? Батько теж був творчою особливістю. Його життя в більшості, там, він дуже згадував про армію, завжди тепло з армією було пов'язано. Потім по приїзду в Кіровоград він працював там на інших посадах, але людиною був творчою, дуже любив музику, кіно. І колись свого часу ще й на студії Довженка там десь якось мав зніматися, але щось там теж не склалося. Ну, ви... Мама – педагог. Ви до речі, як виховували, от я зараз їй кажу, що вона не… Я вдячна батькам, але в сучасних реаліях я дивлюся, що, напевно, тоді не тільки мене, а загалом неправильно в якому плані виховували дітей. Тому що основними постулатами було що? Роби добросовісно, відповідально, будь працьовитою, не хвали себе, хай тебе люди похвалять. Угу. І все себе, таке. Тобто відповідай, соответствуй. Ну, от зараз не такий час, коли я вважаю це правильно. Зараз дуже складний час, і собі треба знати ціну, і бути впевненим у собі, так, і рахуватися за великим рахунком тільки зі своїми бажаннями, можливостями і прагненнями, принаймні тому, що життя одне і іншого не буде. Це твоє життя, і треба жити так, як ти вважаєш потрібним. Ну, звичайно, якщо це не йде всупереч якимсь соціальним, морально-етичним стандартам. А коли ви прийшли до такої думки? В який момент? Пізно. Я була дуже закомплексованою людиною 18, 20, 30 і 40 років. Це зараз 50 мені вже, скажімо, плівать. Ну, все одно, що вас змотивувало змінити свою думку?
Ну, напевно, з роками ти набуваєш впевненості в собі і розумієш, що ти в себе один і життя в тебе одне. І нічого важливішого за це немає. А відповідати чиїмось уявленням про тебе – марна справа, тому що будь ти 100 разів ідеальним, все одно будуть говорити, пліткувати, неправду розповсюджувати. Ну, це теж, на жаль, така природна сутність. Тут який же ж сенс в тому, щоб себе роз'їдати, накручувати із-за через того, інших. Чого, що того не варто. Яка була ваша перша робота? Я працювала в школі. Я після університету працювала в школі за направленням вчителем російської мови, літератури і риторики. Як вам працювало з дітьми? Чи подобається, подобалось? Подобалось. Я працювала в старших класах. В старших класах, мені здається, простіше педагогу, тому що це ж дорослі люди. Бо малеча там ще якось там балується, там такі шебрушні вони. А старшокласники, вони більш... Ну, я працювала загалом в усіх класах, з п'ятого, скажімо. Там десь на заміні була, там з сьомого десь було класне керівництво. І мені подобалося в школі працювати. Я навіть, коли я вже дізналася, що я перемогла в конкурсі, що мене запрошують на роботу, на телебачення, я, до речі, дуже довго думала переходити із школи на телебачення. Вагалася, да. Я не могла прийняти рішення. І, ну, тим більше в мене був тоді клас, був випускний, діти мої. Мені це якось, ну, важко далося це рішення. Ірино, яке у вас було найбільше розчарування у житті? Розчарування в житті, можливо, тільки при, скажімо, за певних обставин. Розчарування в житті буває тільки в людях. В мене проблема, скажімо, такий склад характеру, що я до людей завжди ставлюся добре, незалежно від того, що там про них говорять оточуючі. Я ставлюсь до людини добре і з повагою до тих пір, доки вона особисто і особисто мені не доведе, що вона того не варта. От розчарування в людях, воно якось до нього не можеш звикнути. Багато розчаровувались? Людей багато, коло спілкування велике. Розчаровувалась багато. Іноді це приводило до того, що зустрічаєш якусь людину, нібито вона і приємна, хороша, і порядна, а ти не віриш, шукаєш, в чому підвох, чи насправді вона така, чи не придурюється. Тому я люблю відвертих людей. Нас так мало сталося. Телебачення. Я так зрозуміла, що ваш шлях до телебачення, він не був таким легким, як, можливо, здається декому, що у вас були і кастинги. У мене не було ніяких легких шляхів в житті. Нічого мені не давалося ось так і просто. Ніколи в мене в житті не було ситуації на кшталт тієї, що в потрібному місті, в потрібний час. Все, чого я досягла в житті, мені діставалося шляхом неймовірних зусиль. Які зусилля були докладені, аби з'явитись на телебаченні? Я просто пройшла конкурс. Я спізнилася, як завжди. Там порозбирали вже ті тексти, там інформацію, там спорт, щось, погода, здається. Вже всі читали ці тексти. Мені не залишилося текста, так скажімо, щоб там повправлятися з ним. Я подивилася, як вони читають, і я вирішила, якщо тут все чесно і немає блата, то це все ерунда. Я переможу. Як потім розвивались події? До потім було стажування. Тобто я спочатку відчитувала уроки в школі, а ввечері ходила на ефіри. А потім був тоді генеральний директор Іван Михайлович Винжик, Царство Небесне. Він тоді сказав мені, що ми пропонуємо вам змінити педагогічний колектив на телевізійний. Ви сказали, що вам було важко, що ви вагались все ж таки переходити на телебачення. Чому перейшли?
Ну, напевно, тому що це було щось нове, це була, я можу сказати, що робота вчителя не творча, дуже творча, і теж там є і акторство, і психологія, теж цікаво працювати, але, можливо, це була підсвідома моя там дитяча мрія, актриса, акторство, телебачення. Взагалі телебачення воно затягує, це якась магія. От хто хоч був колись дотичний до цієї магії телебачення, він залишиться от в цьому всьому назавжди. Це неймовірна професія. Я вважаю, що це найцікавіша професія, яка тільки існує в світі. Наші вітання. Що цей проєкт значить у вашому житті? Ну, це початок, це молодість, це багато значить. І якщо говорити про сам проєкт, то він ніс добро людям. Він був безмежно добрий, цей проєкт. Якщо не було іменинників, наприклад, у людей там в якомусь випуску, то вони просто вмикали телевізор, і слухали там музику, там, чи там дітям ми мультики іноді ставили. Діти дуже любили цю програму. Чому? Тому що підсвідомо людина так створена, що вона прагне добра, намагається здаватися добрим, якщо він не є таким, так? І завжди тягнеться до добра. А ця програма несла позитив. Як вона вплинула вона робила світ на ваше краще. Життя? Це важливо. Як вплинула вона на ваше життя? Ну, теж, напевно, мені більше добра в моє життя привносило і змушувало мене теж якісь свої негативні думки, почуття там, чи якісь там проблеми вчитися відхиляти на якийсь інший план, тому що ти переступаєш поріг студії, ти знаєш, що в людей свято. Тим більше вони за це заплатили кошти, ти маєш це свято нести, і те, що хвилює тебе, і що тебе розриває, нікому не цікаво. І не має бути цікавим. А часто було таке, коли маєш елемент перевоплощення? Ну, звичайно, жива людина, у мене теж були великі проблеми, неприємності в житті, і ти заходиш в студію. Вітаємо вас в ефірі програми «Наші вітання». Як вам, до речі, зручніше, давати інтерв'ю чи брати? А мені те подобається. За весь час своєї, так скажімо, телевізійної кар'єри. 27 років. 27 років. Ви майже ніколи не міняли свого образу. Завжди блондинка. Ні. Світлі, так? Можливо, це при мені просто так і я попадала. Розпочинала я блондинкою. Потім поступово я ставала яскравою блондинкою. Потім ще яскравішою, відбіленою, так скажімо, до межі. Перекіси, да? Потім після цих всіх маніпуляцій в мене просто відпало волосся. І я стала його поступово зрізати. І була в темному. І років зо три я була в своєму природному, темному, темно-русому кольорі, а потім знову. Ви сама це все вигадували, фарбувались, зачіски робили? Ну, ні, не завжди сама. Все-таки в цьому брали участь і деякі спеціалісти. Ну, не деякі, а взагалі салони. Звичайно, не сама. Я взагалі, мене телебачення навчило зачіски самі собі робити, тому що коли на початку я не вміла нічого собі зробити на голові, взагалі, я кожного разу мала йти до салону. Зараз вже на автоматі. Зараз вже що завгодно можу зробити. Іра, трішки про ваше особисте життя. Формат програми вимагає. Офіційно ви були заміжня два рази. Угу. Я переглянула передачу «3G плюс М» з Катєю Лунгу. З першим чоловіком 12 років, з другим фактично 20. Фіктивно 20. Фіктивно? Ми розлучилися тільки 2 роки тому. Десь протягом 20 років ми як не могли розлучитися. Я не говорю, що шлюб був фіктивний. Ми одружилися, десь місяця 3-4 пожили і все, і роз'їхалися. І на тому був кінець. Але офіційно просто заміжні? Я зажала деньги через суд, скажімо так, і тому ми розлучилися, як нормальні люди, через ЗАГС. Дешево і сердіто. Зараз ваше серце вільне чи ні? Абсолютно.
Ви готові до нових вражень, скажімо так. І чи хочеться вам, до речі? Враження? Ну, отак, це зараз, щоб нікого не обідіть же ж. Ну, кажіть, кажіть. Ну, закоханості, можливо, хочеться. В мене існують стосунки. А я сказала, що серце вільне, так? Да? Можливо, вони більш такі мудрі, помірковані, без ваху, цього якось в молодості. Це більш так спокійно, прагматично. Які чоловіки вам подобаються? Чоловіки. В моїй уяві чоловіки усі абсолютно діляться на два типи. Чоловіки і баби. Угу. Чоловіки сильні, відповідальні, мужні, беруть на себе відповідальність і піклування про жінку і сім'ю. Баби намагаються сісти на твою шию і паразитувати, скажімо так, на тому, нічого не вкладаючи, ні стосунки, ні духовного, ні матеріального. Тому мені подобаються чоловіки. Знаєте, як я їх розрізняю так просто на глаз? Ні. На перший погляд, заходиш, наприклад, в громадський транспорт. Ну, не зараз під час карантину, ну, коли тільки сидячі, скажімо, місця, коли ще були і стоячі. От заходиш, якщо чоловік піднявся і поступився місцем, незалежно від віку там, чи зовнішності жінки, просто взяв і поступився, тому що вона жінка. Оце мужик. А якщо ото сидять, ото всі баби. З усією повагою до ваших чоловіків, які були у вашому житті, чи були баби у вашому житті? Ну, а бивших или хорошо, или никак, давайте так. Ну, добре. Приймається. На що в першу чергу звертаєте увагу, коли знайомитесь з чоловіком? Ну, на те, наскільки він чоловік. Наскільки він чоловік. Ти не знаєш, що він має бути там якимось брутально хамовитим? Боже, збав. На такого я взагалі не зверну увагу. Або якщо я зверну, то є. Тобто це має бути чоловік таким, яким він має бути. Розумієте? Оце з цією емансипацією. Жінки, вони самі себе загнали чомусь. От чомусь і от Домострою жена боїться мужа. А ви читали далі Домострою? Та там все чарівною музикою лунає. А чоловік має турбуватися, забезпечувати, опікуватися, поважати, холіть, ліліть і так далі. Жена добиться, це тільки перший пункт. А розумієте, з цією емансипацією вийшло так, що жінки все на себе звалили, тянуть весь воз. І жаліються дуже часто, що чоловік, він в житті ще одна дитина. Так. Ну, а чому ж чоловік тоді в бік кухні не емансипірувався? Я не проти гендерної якоїсь лінії. Так, в правах жінки, чоловіки мають бути однакові. Але вибачте, якщо жінка має куховарити, прибрати, прасувати, все робити, працювати. Тоді вона має не працювати, так, а сидіти вдома. А чоловік тоді має заробляти і забезпечувати всім, щоб ні в чому не знали потреби ні його дружина, ні його родина. Це, я розумію, гендер. Ви сказали наступне. Кстати, всегда ухожу первая я. Не было такого, чтобы меня бросали. Да, не было. Чому у вас така позиція? Коли я вважаю, я тут геть не приклад, розумієте, щодо особистого життя, тобто абсолютно не приклад, скажімо так. Можливо, це те, що я не вмію розбиратися в людях. Можливо, це та моя риса, що я не довіряю чиїсь думці, що я маю сама наступати на ці граблі. Але коли нема продовження в стосунках, коли вони напрягають, коли вони давлять, коли вони розчавляють, ну, навіщо тоді вони? Аби було? Ні, це точно не мій формат, аби був. Точно не мій. Саме умне, що я зробила в своїй житті, це родила дочь. Да. Чому ви так вважаєте, що це найрозумніше, що ви зробили? По-перше, ну, тому що це, звичайно, я її обожнюю як мою дитину, як мою доньку. По-друге, чому саме розумне? Тому що я дуже рано вийшла заміж, і я навіть не знала, що я була вагітна. Хоч я там, звичайно, була там освіченою людиною, читала там всі, ми медицину вчили, до речі, в інституті. Ну, щось я не могла якось, я і беременна, я і беременна.
Цього бути не може. І я вважаю, що це пані знанію, отаке велике щастя мені Бог послав. Тому що тоді була, далі була кар'єра, все інше, ну я не знаю, чи я б тоді б вирішила і зважилась би свідомо на це. Вірніше, потім я свідомо і не зважалася, тому я й говорю, що це найрозумніше, що я зробила. В цьому свій час, бачите. А чим займається зараз донька? Зараз здає ГОСи. Планує поступати, так? Ні, здає ГОСи. А, вже закінчує. Дай Бог, щоб вже закінчила. На кого навчається? Вона, зараз вже вона навчається на психолога. Угу. Тут теж треба було одразу йти на її поводу, а не наполягати на тому, що вона на тому, щоб вона вступала туди, куди я хочу. Ну, її мрія здійснилася, нехай з затримкою там декілька років, але зараз вона пішла за своєю мрією, вона має закінчити навчання на психолога. Я не хочу нічого, зараз ГОСи йдуть, я боюсь, що це до цього. Все, зрозуміло. Ви разом живете? Чи да, разом. Разом. От ви приходите додому, чим ви займаєтесь вдома? Та тим, чим і всі. Мию горшок за котом, кормлю кота, мою посуд прибираю, готую. Ірино, багато людей говорять, що ви дуже запальна, вспильчива. Не винувата я. У мене созвіздя таке. Я ні при чому. Все. Ви людина настрій, це правда? Да. Що вас може вивести з себе і на що ви здатні? Що ви здатні зробити, коли ви не в собі, скажімо Ух так. Ти, ну це краще мене що не... було? Краще не виводити мене, тому що якщо мене довести, то я можу і підручними предметами кинути. Все летіти. Може. Ну, так. Краще не доводити, це небезпечно для життя. А була вже для когось угроза для житті? Ну, так. Да. Да? Багато людей підпадало під гарячу руку? Я людина мирна. Поки мене не драконить. Я зрозуміла. Просто в мене тип темперамента сангвінік з ярко вираженими холерістичними. Перше. По-друге, я народилася в рік вогняного коня. Це суздір'я буває раз на 60 років. Тобто я апріорі не можу бути спокійною і врівноваженою. І суздір'я лева. Ну, оця така суміш. Я не винна. Ну, так, такий характер, що я зроблю. Не треба доводити. Це правда, що зачасту ви любите в подарунки приймати лише золоті прикраси? Ну, я взагалі люблю подарунки. Саме золото? Ну, я не винна. Лев, вогняний кінь. Що можна дарувати цьому сузір'ю? Якщо у нього за гороскопом іде брілянт, рубін, янтар і золото. Клас. Ну, любите золоті прикраси? Так, люблю. Що ще приймаєте? Я і срібні люблю. Я просто срібло, що стосується, наприклад, сережок, да, срібних, я не можу їх носити там довше одного дня. Чи йде реакція якась, чи... Не підходить срібло, золото. Мені що... також не підходить, лише золото. От день-два. Золоті жінки. Да, мені срібло подобається, але просто ну, фізично якось я не можу його носити. Яку найгіршу роботу в вашому житті ви виконували? Вам доводилось виконувати? Мити холодильник і балкон, і вікна. У вас Це в мене йде через, знаєте, як у філолога, через... Переступайте через себе, так? Через... ненормативний пласт посил язика. Ви, до речі, часто дозволяєте собі? Я не дозволяю, воно саме по собі вилітає. Оце ж не треба бісити. У вас ворогів багато? Ворогів? Не знаю. Навряд чи вони зважаться відкрито це демонструвати. Але я думаю, що вистачає. А справжніх подруг? Саме подруг? Мало. Хто для вас подруга? Ну, найкраща подруга для мене, звичайно, мама і донька. Ну, так, у нас завжди було в сім'ї, у всіх. І
Це зрозуміло, це природньо, це нормально. Зараз найкращі мої подруги, одна в іншому місті, інша в іншій країні. Ну, в Ростові. Іра, на що це ви... подруга дитинства. На що ви готові заради чоловіка? Я заради чоловіка? Так. Да. Ні на що. За чоловік має бути заради мене готовий на все. Тому що я сама по собі великий дарунок долі. Наостанок, що плануєте робити цього літа? Мити вікна. І холодильник, так? Бліц, готові? Улюблені квіти. Троянди. Якби вам довелось перечитати всю енциклопедію, з якої літери ви почали б? Ну, всю, з першої. Ім'я першого кохання. Та як же живу? Я не пам'ятаю. Ну, найголовніше, щоб він вас пам'ятав, правда? Угу. Не пам'ятаю. Оце ви мені задали питання. Я буду тепер весь день терзати. Я просто не пам'ятаю, яке з них було перше. Тому що я дуже часто закохувалася в юності. І як ця актриса одна говорила, пам'ятаєте? Я стільки раз була влюблена, і все, знаєте, з першого разу. Приймається. Яку пісню ви виконали б на X-Factor? Уж сколько їх упало в эту бездну. Ваш улюблений візажист і стиліст у Кропивницькому. Горбачова мені подобається, я в неї була один раз. І не пам'ятаю прізвище, з її студії у нас працювала ангелочок, абсолютний ангелочок, дівчинка Юлічка. Але я не знаю її прізвище. Це візажист? Візажист, так. На каналі працювала Юля? Так, так. Ну, стиліст Бутовський у мене вже багато років. Що може підняти вам настрій? Спілкування з хорошою людиною. Я дуже люблю хороших людей. На що б витратили $1 мільйон? На допомогу онкохворим. Найголовніше в сім'ї – це 3 позиції. Любов. Якщо щира любов, то тоді складається само по собі і взаємоповага, і стосунки, і гармонія. Все це від любові. Взагалі світом править любов. Ви щаслива зараз від того, що ви маєте? Так. Що ви маєте? Я не можу сказати, що я щаслива абсолютно. Тому що теж, на жаль, тільки з роками розумієш, що людина може бути абсолютно щасливою. Абсолютно щасливою. Тільки тоді, коли живі і здорові ті, кого вона любить. Колись ви сказали, що щирість, відвертість, взаємоповага, вміння чути один одного – це запорука щасливого сімейного життя. Чи змінилася ваша думка зараз? І, можливо, ви можете ще щось додати? Та ні, напевно, не змінилися, тому що це ті основи, це той фундамент, який і передбачає щасливе і гармонійне існування під одним дахом і протягом багатьох років двох, можливо, навіть різних людей, правильно? Так. Якщо немає взаємоповаги, то навряд чи складуться якісь гармонійні стосунки. Завжди хтось буде там переважати, хтось щось диктувати. Я вам бажаю, аби поруч було побільше щирих, відвертих, гарних людей, щоб ваша донька вас цінувала, казала дякую, люблю, і ви навзаєм робили те ж саме. Дуже вам дякую за розмову, було дуже приємно. Я дуже вдячна, що ви до нас завітали, дотягнулася. Ці квіти для вас. А ви знали, що... Я дуже хотіла вам підняти настрій, щоб ви посміхались, ваші очі сяли. Я вам дякую. Дякую, що завітали. Я впишу вас в завіщання. Обалдеть, домовились. Дякуємо клас вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.